Біологічних матеріалів немає. На сьогоднішній день 7-10% зі 100% оприлюднено тих доказів, які можуть бути. Далі, як працює слідство? І це українське слідство в цьому не унікальне. Насправді, в усьому світі так працює слідство. Воно дає основну версію, за яку воно відповідає, що у неї насправді докази зібралися на користь цієї версії. З доказової бази формуються оті формулювання, про які ви зараз зачитали. Саме з доказової бази. Це не може бути фантазія. Тобто я передбачаю, що в доказовій базі є елементи, які були закладені сюди. І ці елементи або чітко такі, або так інтерпретовані. Ви реально мене намагаєтеся зараз переконати, що мотиваційною частиною вчинення злочину може бути захоплення ультранаціоналістичної ідеї. Що таке ультранаціоналістичні ідеї? Культивуючи величність арійської раси, розмежовування суспільства за принципом національної належності, прагнучи зробити свої погляди, це може бути мотиваційною частиною вбивства Павла Шеремета? Слідство вважає, що так. Я єдине, що можу вам сказати. А те, що Шеремет зустрічався з представниками Національного корпусу або Азова, і там був є такий персонаж, як боцман так званий. Це не може бути? Я знаю цю історію, знаю цю версію. Знов ще одна деталь, як працює слідство. Є ціла величезна спектр доказів, різних доказів. Ті телефонні трафіки, які були проаналізовані, ходив, ті результати експертизи, які були зроблені. Значить, бейсболка. Є версії, 4 версії, які були висунуті. Ну я ж просто говорю. Я знаю про ці 4 версії. Це озвучили одну. Відповідно, правильно. Якщо докази не відповідають версії, то відкидається як основна версія, а не докази. Ви розумієте, що ахінея написано в підозрі? Я прямою мовою зараз з вас запитую. Я прямою мовою. Тобто не ахінея. Я прямою мовою вам говорю. Слідчий відповідає. Блок слідчий, поліції відповідає за ті слова, може бути ідіотом в цій країні, які там написані.